Коли був маленький, нас мама посадила до бабуся на вихідний. Хто може, хтось був Івано-Франківську, знає, що біля нашої облдержаної адміністрації є статуя бандуриста і цимбаліста. То, як я пам'ятаю, що ходив до бабусі, я не хотів грати або на бандурі, або на цимбалі. То вийшло, що ми виїхали в Америку і дуже хотів на бандурі, але вчителя не було. І два роки всі так ми перетворилися в Америку, приїхала вчителька з Торговича і я почав на неї вчитися. Потім з часом я почав вчитися і в Канаді, в Торонто на бандурі, і одночасно і в Америці, і по літах я їхав в Україну, і теж почав вчитися на бандурі. Бандура – такий інструмент, що його не візьмеш, буде біля батери заграє. Дуже гітара популярна, а жаль, бандура трохи впадає. Хоча є капели бандуристів, є гурти бандури. Скажіть, от є така оказія, що ви заграли спеціально для слухачів Радіо Свобода? Граю останню частину першої пісні, яку я буду грати. «Буйні вітри» з Наталки Полтавки. Скотилося.